Слава Україні! Друзі, кілька днів тому у мене був виступ в театрі «Культ» в Києві, на якому я говорив про різні, скажімо, аспекти психології. І я був приємно вражений, дуже зібралася така інтелектуальна публіка, я отримав масу задоволення від спілкування і від презентації тих ідей, які скажімо, мені теж подобається вже давно. І одне з них, з цих питань, які я не буду все розкривати, про що ми там говорили, але одне з них, яке зацікавило аудиторію, це питання школи. Як побудувати, як створити, скажімо, сучасну школу, або таку школу мрії, яку можна мати, будувати, розвивати, і якої ніколи немає якогось такого кінця, після чого можна сказати, все, у нас вона вже є. І так, мене звуть Юрій Бесараб, і це якраз і буде відео, або одне із серій відео, присвячених школі майбутнього, або школі наших мрій. І так, дивіться, я не буду вам розповідати так дуже багато про теорію школи, про історію школи. Скажу, що ми в самій шкільній структурі нам потрібно розглянути кілька моментів. По-перше, це сама ідея школи. Потім друге, структура, як школа має працювати на ту ідею, яку вона собі визначає. Потім ще такі питання потрібно врахувати, як школа, як середовище, що школа має, яким середовищем вона має бути для того, щоб там хотілося перебувати дитині і не тільки дитині. Наступне – це те, роль батьків в побудові школи, в її підтримці. Потім, звичайно, питання вчителів, дітей, предметів і так далі. От ми в серії кількох відео, там 10 хвилин, їх невеличких, ми розглянемо от цілий комплекс цих питань. І так, сама школа як ідея. Ви знаєте, дуже давно була Дельфійська школа, в якій був дуже цікавий такий меседж, такий цікавий лозунг, там десь було написано прямо на ній: «Пізнай самого себе». В цій школі майбутнього, про яку я говорю, там потрібно єдине, що додати, пізнавати самого себе. Через те, що це процес, це не є якесь явище одноактне. Потім, нам потрібно пам'ятати, що в тій школі навчались як і молоді юнаки, так і вже такі сивочолі діди. Тому що якраз це і є свідченням того, що пізнання самого себе – це не така проста, не тривіальна річ. Потім, мають бути інструменти, через що цього мало, написати лозунг «пізнавати самого себе». Потрібно надавати учню, а учень, я вже сказав, це може бути людина будь-якого віку, і потрібно надавати інструменти, навчати їм, які є, для того, щоб вона могла досягати якраз цього ефекту. Через те, що не маючи себе, не пізнаючи себе, не маючи інструментів для інтроспекції, ми фактично не можемо, ми будемо завжди клієнтами психологів, так скажемо, умовно. Потім, наступна річ, наступна мета, яка має бути в тій школі мрій, да, це радість. Але тут потрібно трошки розшифрувати, що це таке. Радість – це перш за все переживання такого щастя від пізнання красивого в культурі людства. Я шукав різні визначення, перевіряв, звіряв, вивчав самого питання культури. Мені сподобалось два визначення. Одне з них я знайшов, здається, в словнику Вебстер, що це improvement of the mind, або перекладаючи, поліпшення розуму. Дивіться, розуму. Розум теж широке поняття, я не буду зараз про нього говорити, але давайте візьмемо це формулювання поліпшення або покращення розуму.
І друге, це у німецьких словниках. Вони, от де визначення культури, вони дають такі речі: Kunst, мистецтво, Wissenschaft, це наука або науки, Religion, релігія, це дуже цікавий момент. Sprache, мова. Дивіться, ці чотири таких речі, це і є те, що на погляд німецьких, скажімо, німецького розуму, да, німецьких вчених вважалися культурою. Ці речі потрібно пам'ятати. Так от, радість – це не просто якась абстракція, це переживання, це хімічна реакція в моєму тілі або в тілі людини від переживання красивого. Тут можна, звичайно, більш широко розшифрувати це все, але я не буду заходити в деталі. На цьому рівні досить самого формулювання, що радість – це хімічна реакція від переживання прекрасного, переживання красивого в культурі. Оце ці дві мети, до речі, без цього якраз, без другого, без оцих переживань культури, оце неможливо досягти. Пізнавати себе не можна. Ми можемо себе пізнавати тільки через культурні явища і ще деякі явища, про які теж пов'язані з культурою, але тільки через них ми можемо себе все більше і більше пізнавати і усвідомлювати себе як людину. І так, це щодо мети. Оце школа має працювати як ідея. Школа як ідея має охоплювати ці дві речі. Потім наступне. Сама структура, дуже коротко. Я б запропонував би, щоб школу або структура і середовище, через те, що не просто якась будівля, в яку ходять діти. Да, ми вже думали, що це мають бути не тільки діти, а всі. Тому це має бути вже таке більш широке поняття, що таке школа, так? І там має бути середовище, де буде всім забезпечуватися оці дві речі, як мінімум дві речі. Потім, але цією школою має бути якийсь керівник. Я пропоную, щоб ця посада називалася навіть диригентом, через те, що тут вже є більше від чогось такого культурного. Диригент – це та людина, яка керує музикою, да, в оркестрі. От мені здається, що це більше підходить, якраз така назва, і відповідно посада і, скажімо, якості людини цієї мають якраз більше відповідають цьому диригенту оркестру, ніж директору якогось заводу. У нас директор школи – це як директор заводу, директор фабрики музичних інструментів, да? Україна називався колись, такий був. І так, диригент – це перш за все та людина, яка має великий досвід от з цих питань. Да? Багато пережив, багато знає з культури. Це людина, яка дуже освічена і багато знає з культури. Має багато цих хімічних реакцій в ньому самому відбулося. І тому він може вже керувати, що йде під ним, да? Це оркестром вчителів. Це група, колектив вчителів, які, ну, якби грають на своїх інструментах або своїх предметах в цій структурі, яка називається, в цьому середовищі, яке називається школа. І вони передають, вчителі – це ті люди, які передають вже конкретні, більш вузькі такі красоти або переживання краси в своїх предметах, передають вже учням, діткам. І не тільки діткам, через те, що, як я вже говорив, що в цій школі можуть і повинні навчатися також всі, і дорослі, і малі. І так, це я сказав. Потім, звичайно, в школі має бути CEO. Це та людина, яка, ну, бажано, звичайно, те, що вона розуміла саму ідею школи, що вона переймалася цими речами, але також ця людина вже відповідає не скільки за вчителів, за оркестр вчителів, да? Такий оркестр музикантів фактично. От, але людина, яка відповідає за економічні питання школи, за підписки, за бібліотеку, за все комп'ютерне забезпечення і так далі, про що ми ще, можливо, в якомусь сенсі поговоримо. Ось ці речі. Потім дуже важливо, і це я і від Корінського чув, до речі, це його ідеї. Сперше я від нього почув, і потім уже
вважають, що їх потрібно обов'язково вести в цю таку школу. Перерви, вихідні, канікули – це все це пережитки радянської системи, взагалі будь-якої школи, німецької школи, я не буду про неї зараз говорити, але це все потрібно прибрати. Школа має працювати 7, така школа на 24, да? 7 годин на 24 вона повинна бути відкрита і надавати людям можливість, дітям і батькам, всім там навчатися. Без перерв, без вихідних, без канікул і, звичайно, без оцінок. Нам потрібно, я буду про це вже говорити, можливо, трошки в іншій передачі, не оцінки мати, а потрібно мати оці стани переживання красивого в культурі, а не оцінки. Як ми це будемо досягати, я вам розкажу пізніше. Але щодо цієї величезної проблеми, перерви, вихідні, канікули, оце якраз ті речі, коли дитина йде в школу і навчається скуки, нудьги. А нудьга – це яд. Це отрута, пробачте. От. І нам потрібно від цього позбавитись максимально. Якщо порахувати, після канікули діти приходять в школу, відходять від канікулів, від того, що вони нічого не робили, да? Або робили те, що хотіли. Вони відходять десь біля місяця. Тепер порахуйте, кожні канікули тричі на рік. Да? І щомісяць, біля місяця вони відходять, а потім місяць навчаються. Яка ефективність такої школи? І це з такої школи ми хочемо йти, прагнути в якийсь ліпший світ будувати. Той світ, за який воюють наші воїни, я не думаю. От, тому ці речі потрібно прибрати. Є вже приклад, наприклад, консерваторія. Я не консерваторії зазвичай працюють майже 24 години на добу. Не знаю, чи 7 годин, чи 7 днів на тиждень, але майже 24. От, і ті, хто грають на трубі, знають, що вдома не можна грати, ти розбудиш сусідів. Потрібно їхати в консерваторію. І там такі стіни, таке середовище, от, що ти будеш грати і в п'ятий, і в четвертий ранку, їх туди пускають. От це приблизно той принцип, який потрібно використовувати для школи взагалі. Ну от, на цьому етапі, да, до речі, якщо таку школу в ідеалі не можна організувати в суспільстві, не може організувати Міністерство освіти, Міністерство культури, а Міністерство освіти має бути якби департаментом взагалі-то в Міністерстві культури, як і Міністерство спорту, як і інші міністерства, в тому числі Міністерство охорони здоров'я і Міністерство оборони теж. Це все має бути під культурою. Через те, що боротися, воювати за буряків в полі, кому це потрібно? Потрібно людям, воїнам, мені здається, важливо воювати за майбутнє їх дітей, за майбутнє їх країни, а не за буряки якісь, так, в колгоспі, чи де там, чи на якомусь полі. От, тому оці речі мають бути чітко, якби, визначені, і на них потрібно працювати. Наступного разу я розгляну аспекти такі, як батьки, можливо, більш детально торкнуся предметів. От, але просто на цій стадії можна вже сказати, що з першого класу і завжди має бути музика і філософія. Ось так. Я на цьому прощаюсь. От, до наступної передачі про школу наших мрій, про школу, про яку ми можемо мріяти, за яку варто боротися, за яку варто воювати. Школа такого майбутнього. Тести. До речі, ставте, будь ласка, уподобайки і також поширюйте, розповсюджуйте це відео. Можливо, воно якось дійде до Міністерства культури, Міністерства освіти.